Якийсь європейський чи офшорний паспорт для того, щоб ховати там свої статки, свої дітей перевозити туди, жінку туди свою відвезти, квартири, машини там покупляти. А в Україні тільки, щоб бабла накрасти і втекти. От ті невпевнені, оті будуть покривати Артеменка і не голосуватиме. А ті, хто... для мене очевидно, що в народного депутата України повинен бути один паспорт, український, і все. А коли у нас сидить сотня депутатів з іншими паспортами, ви якій державі служите? Ви якому народу служите? Тому ми добилися, мені довелось докласти значних зусиль для того, щоб переконати президента, щоб він видав указ про припинення громадянства Артеменка. Цей указ виданий в суворій відповідності до Конституції і закону України про громадянство. Я абсолютно в цьому впевнений, тому що ми провели реальний, ретельний аналіз. Добровільне набуття громадянства іншої держави, відповідно до чинного українського законодавства, тягне за собою втрату українського громадянства. Відповідно до вимог Конституції України, народний депутат України повинен мати українське громадянство. Підставою для припинення достроково повноважень народного депутата України є припинення або втрата українського громадянства. Мій колишній колега Артеменко втратив українське громадянство, тому що набув громадянство іноземної держави. Сьогодні Верховна Рада, я сподіваюся, проголосує за те, щоб достроково припинити його повноваження. Ті, хто за це не голосуватимуть, вигадуючи будь-які причини, як Розенблат, він не ознайомився. Хай паспорт свій не переплутає, український з ізраїльським на таможні, коли буде проходити. Бо воно ж, знаєте, брехнею поле пройдеш, назад не вернешся. Так от ті, хто не буде голосувати за припинення дострокового повноваження Артеменка, ото всі із кількома паспортами. Олег Валерійович, вчора заявив так Артеменко з Сполучених Штатів, написав про те, що не впустили його адвоката на засідання регламентного комітету. Які шанси взагалі у нього оскаржити таке рішення, якщо таке буде ухвалене парламентом? Перше питання. І друге, власне, чи це не буде таким одиночним випадком, коли позбавили одного депутата громадянства і мандат відібрали? Тому що ви самі говорите, що можливо такий не один він має паспорт. Які шанси? Ми живемо в поки що демократичній країні, і кожен може звернутися до суду. Інша справа, що попробуй знайти той справедливий суд в Україні, де можна правду знайти. Але кожен може звернутися, і наскільки мені відомо, Артеменко звернувся. Хай оскаржує. Ми йому не заважаємо. Ми вважаємо, що він незаконно набув повноважень народного депутата. Ми переконані, що його робота на Москву, коли він їздив туди-сюди в Москву, він має за це відповідати. Мені важко уявити, щоб я поїхав в Москву чи хтось з моїх колег. Це був би поїздка в один кінець. А він туди-сюди їздив, все нормально. Чому? У мене відповідь одна. Знать завербований ФСБшник з кількома паспортами. Треба нам такі в парламенті? Ні, не треба. Я так само, як і ви, дуже турбуюся, щоб на Артеменко президент не зупинився. А треба рухатися далі. І всі, хто має по кілька паспортів народних депутатів, треба забрати в них громадянство, припинити громадянство і забрати депутатські посвідчення. В українському парламенті, якщо ти народний депутат України, ти повинен мати один паспорт, український паспорт. Якщо в тебе є інші паспорти, відповідно до чинного законодавства, припиняється українське громадянство, і піди виграй до Хурхуялівської сільської ради Канадської області. У Вінніпезі десь піди виграй до сільської ради вибори. І якщо тебе там місцеві аборигени підтримають, представляй їхні інтереси, тюлені, моржей, аборигенів і так далі. А в Україні, якщо ти сидиш в українському парламенті, ти маєш представляти інтереси народу України. А коли ти на словах за народ України, а в дійсності в тебе по кілька паспортів, то це запроданці. І ми докладемо всіх зусиль, щоб таких запроданців в українському парламенті, в спецслужбах, прокуратурі, в судах було якомога менше. Ми вважаємо, що кожен державний чиновник, народний депутат, прокурор, суддя, працівники спецслужб повинні мати виключно одне громадянство, тому що наявність іншого громадянства тягне за собою, в тому числі, загрози національній безпеці України, тому що вони мають доступ до державних таємниць. І я не знаю, кому власник кількох паспортів продає державні таємниці, і які він присяги дає, коли отримує паспорт іншої держави. І коли він виходить під час складання присяги народного депутата, і склада присягу, де написано суворо дотримуватися Конституції, то одна із вимог Конституції – це єдине громадянство. І якщо в нього є інші паспорти, це означає, що він не дотримується Конституції. І за це має бути відповідальність.
Пане Олеже, сьогодні також на порядку денному законопроект, який стосується використання георгіївської стрічки, а саме вносить доповнення, яке передбачає ще штраф. За це, будь ласка, ваша позиція. Ми підтримуємо. Має бути відповідальність. Крім того, ми вважаємо, що має бути розслідувана діяльність сепарського каналу «Інтера», який, за моєю інформацією, отримує фінансування з Росії. Росія – країна-агресор. Російські солдати вбивають українців. І тому, коли один із найрейтингових каналів отримує фінансування з Росії, з країни-агресора, за це має бути відповідальність. Тому ми зараз готуємо законопроект про оприлюднення в режимі онлайн всіх фінансів, які отримують засоби масової інформації, щоб кожен українець бачив і знав, хто замовляє музику, з яких офшорів приходять гроші, під чию диктовку формується та чи інша редакційна політика. Крім того, я хотів би нагадати, що громадянин Росії, ФСБшний агент Ігор Шувалов, який відповідає за новини на Інтері, 7 травня в нього припинився дозвіл на роботу в Україні. Я вимагаю від уряду, від центру зайнятості не продовжувати цей дозвіл для ФСБшних агентів. Роботу в Україні треба, влада повинна давати українцям, а не ФСБшній агентурі. І ми вимагаємо від Служби безпеки видворити ФСБшного агента Шувалова з України. Парламент також виконує контролюючу функцію і, власне, обіцяли, що буде звітувати уряд після перерви. Поки що нема цього в порядку денному, тобто, я так розумію, уряд поки що не звітує перед парламентарями. Питання, чому і чи можна це вважати такою неповагою уряду до нардепів? Ми так само, як і ви, вимагаємо звіту уряду. Крім того, ми вимагаємо публічного обговорення пенсійної і земельної реформи. Сьогодні уряд це робить в абсолютно кулуарному режимі. Готують проєкт реформи пенсійної, земельної для МВФ, але ці реформи повинні бути для українців, і це має бути публічно і максимально обговорення за участю профспілок, роботодавців, різних політичних сил, представлених в парламенті і позапарламентські. Тому що питання пенсійної реформи, питання землі стосується кожного українця. І мета, на наше переконання, пенсійної реформи має бути одна – це підвищення пенсій. Уряд хоче підвищити пенсійний вік, а ми хочемо підняти пенсії. Давайте публічно сядемо за загальнонаціональним круглим столом і обговоримо ці питання. Коли українці будуть виходити на пенсію, яка в них буде пенсія, коли вони тяжко пропрацювали, які умови виходу на пенсію, чи будуть пільги для людей, які в особливо важких умовах працюють – хіміки, металурги, шахтарі, механізатори. Усе це має бути публічно обговорено. Сьогодні уряд тишком-нишком разом з МВФ землю хочуть продати, пенсійний вік підняти, а українців поставити перед фактом. Все це робиться заради того, щоб отримати черговий мільярд доларів кредиту. Немає потреби заради цього піднімати пенсійний вік і продавати землю. Треба дати дешеві кредити нашим людям, треба відроджувати національну економіку, створювати робочі місця для українців, і тоді не буде потреби піднімати пенсійний вік і продавати землю самі кого хочуть. Чи будемо годувати на своїй рідній землі. Я сподіваюся, що найближчим часом ви Верховній Раді Луценко. У мене немає запитань, для мене очевидно. Луценко, кум президента Порошенка, на посаді генерального прокурора, виконує політичні замовлення. Головне, чого не зробив Луценко, не реформовані органи прокуратури. Це сталінський старий корупційний орган, який використовується для віджимання бізнесу, для зведення політичних рахунків з опонентами. Тому в мене оцінкою Луценко і Порошенко, я переконаний, дадуть виборці на найближчих виборах, коли голосуватимуть за Ляшка і за радикальну партію, а не за Порошенків і Луценків. Спасибо.